Всім привіт. Ми готові починати наш дизайн-мітап, який сьогодні буде присвячений UX-у, маркетингу і орієнтований на продуктологів, на дизайнерів, на людей, які працюють з продуктами. Будемо розкривати таємниці того, як робити класні продукти, такі, на які люди підписуються, якими хочуть користуватися, від яких стають залежними, і як досліджувати юзерів, клієнтів, їхні потреби для того, щоб робити такі продукти. Коротко розповім про те, куди ви потрапили, з чим ви стикнулися. Ми, компанія Rails Reactor, ми часто проводимо різні мітапи на різні теми, які пов'язані з IT. Це теми дизайну, JavaScript, Data Science, Machine Learning і так далі. І насправді їх дуже багато, вони всі різноманітні і весь час стосуються різних речей. Тому ви всі проходили через чат-ботів, які приймали реєстрації. Слідкуйте в цих чат-ботах, я буду вам відправляти повідомлення, коли будуть з'являтися нові мітапи. Реєструйтесь, приходьте, ми завжди раді. Тепер коротко про спікерів. У нас сьогодні два спікери. Першою виступатиме Юля Сторожук. Вона розповість про behavioral patterns англійською. Це про те, як працює людська нейрохімія, як викликаються людські реакції на якісь діджитал-продукти, на що потрібно звертати увагу і взагалі, як враховувати психологію при створенні крутих продуктів. Ваші вітання, Юлі. Раз. Все окей, здається, так? Ближче. Так, мені не можна сюди виходити. Якщо я вийду, то ви дайте знак. Доброго вечора. Мене звати Юлія Сторожук, і я працюю продуктовим дизайнером в компанії BitBull, що займається social bettingом. Зараз я вже. Маленька передісторія. 2 роки назад я почала цікавитись психологією, і в якийсь момент я знайшла таку фразу в одній книзі, яка звучала приблизно так, що люди більше часу витрачають на вивчення того, як працює кухонна пічка, аніж їхні власні мізки. І ця фраза мене зачепила, і мені захотілося змінити цю ситуацію. І після того вивчення психології плавно переросло у спробу зрозуміти і опанувати те, як працює наш мозок. І в якийсь момент я помітила, що почала використовувати здобуті знання при проєктуванні продукту, над яким я працюю. І очевидно, що для мене очевидно, що ці знання можуть бути корисними для людей, які проєктують цифрові продукти. Тому сьогодні я постараюсь розповісти все, що вивчила на цю тему. Мозок – це дуже складна штука. Дуже цікава, але дуже складна, я думаю, ви в курсі. А вже ж розповісти з багатьох аспектів його роботу про одразу зачепити всі аспекти дуже складно. Сьогодні ми будемо говорити тільки про нейрохімію, а саме гормони щастя. І перед тим, як ми почнемо, я б хотіла задати вам запитання, щоб розуміти, хто тут і взагалі, хто ви, познайомитись з вами. Розкажіть, будь ласка, підніміть руку, хто тут дизайнер. Приблизно 45%. Хто тут маркетолог? Добре, а хто решта? Окей, скажіть, будь ласка, хто з вас взагалі знає, що таке нейрохімія, і чув, хто з вас чув коли-небудь, що таке про гормони щастя? Ось. Чули, окей. Хто з вас вивчав, можливо, гормони щастя? На практиці ви всі вивчали, я переконана, а так, в книжечці десь, можливо, там, якихось роботах вивчали, так? Клас. Добре. Ну, тоді розпочнемо. Тоді вам буде цікаво, я думаю. Отже, для початку розглянемо мозок і 3 його структури, основні структури. Справа в тому, що взагалі природа так влаштована, еволюція так мудро влаштована, що вона не будувала нові організми з нуля.
Це я так звучу. Природа так влаштована, що вона не будувала нічого з нуля, так? Вона будувала нові організми на базі вже створених організмів. Таким чином, на базі мозку ящірки було створено мозок савця, а на базі мозку савця було створено мозок примата, ну і в результаті наш. Тобто, виходить, що в людському мозку присутні всі ці три складові. Рептильний мозок, лімбічна система або мозок савця і неокортекс або кора головного мозку. Мозок ящірки включає в себе стовбур і мозжечок. Це мозок, скажімо такий, який відповідає за вітальні наші інстинкти, за виживання, за розмноження, за самозбереження. Якщо по-простому описувати, то коли він бачить щось, що більше, ніж ми, значить нам треба тікати. Коли він бачить щось, що менше, ніж ми, значить його треба з'їсти. І коли він бачить щось, що приблизно такого ж самого розміру, як ми, з цим, ну, треба зайнятися сексом, коротше. Ось така логіка мозку ящірки. Наступним таким шаром йде лімбічна система. Лімбічна система або мозок савця. Сюди входять таламус, гіпокамп, мигдаловидне тіло, амігдала та інші структури. І це саме та частина, в якій синтезуються нейромедіатори. Те, що ми будемо надалі називати гормонами щастя. Іншими словами, це та частина, яка дає нам емоції. Та частина, за допомогою якої ми відчуваємо щастя, радість, сум, страх, ненависть і так далі. І остання складова – це, власне, неокортекс або кора головного мозку. Це та складова, в якій якраз є нейрони, нейронні ланцюжки, і з допомогою якої ми можемо пристосовуватись до того світу, в якому ми живемо. І тут такий ще цікавий факт. Ви не задумувались над тим, чому людське дитинча після народження таке безпорадне? Чому ящірка після народження може сама одразу існувати, чи рибка? Чому жираф маленький після народження через 2 години починає ходити, а людське дитинча починає ходити десь через рік приблизно, я точно не знаю, а так, щоб забезпечувати повністю свою життєдіяльність, приходить, ну, як мінімум, 7 років, скажімо так. І насправді, здавалося б, що еволюція так от дивно вирішила, насправді ні. Справа в тому, що людський мозок дитини, формується тільки частково в утробі матері. Якщо він повністю сформувався в утробі матері разом з повністю із всім неокортексом або корою, то така дитина просто не, ну, для неї було б нереально народитись, по-перше, а по-друге, вона була б не пристосованою до того середовища, в якому народжується. Іншими словами, чим менше мозок в істоти, тим менше в неї адаптація до того середовища, в якому вона знаходиться. А за адаптацію якраз відповідають наші нейронні ланцюжки і неокортекс. Саме тому природою влаштовано ось так. І зараз я б хотіла трошки розповісти про те, яким чином співпрацює наша кора і лімбічна система. Отже, лімбічна система – це такий чувак всередині нас, який каже: «Давай візьмемо це круто, це зробить нас щасливим», або «Від цього тікай, це небезпечно». Лімбічна система – це якийсь такий внутрішній поштовх, внутрішній імпульс, який спонукає нас до певної дії. Але останнє рішення, фінальне рішення залишається завжди за корою. Кора – це логік, кора – це аналізатор. Кора бачить просто такий от набір фактів, аналізує те, що було в минулому, те, що відбувається зараз, порівнює ваш досвід, збирає інформацію, так? І мовна функція належить саме корі. Тобто, коли ви щось відчуваєте,
Це швидше за все без слів, це просто відчуття. І тільки коли ви намагаєтесь описати, це відчуття перетворюється в ваші думки. Думки якраз народжуються завжди в корі. Слова, думки – це все в корі. В той час як лімбічна система – це тільки відчуття. І тут у вас може таке от закрастись думка про те, що лімбічна система – це такий плохой парень всередині вас, який вас штовхає на якісь нелогічні дії, а кора – це такий класний, зважений ваш партнер. Насправді ні. Насправді кора і лімбічна система – це вони являють собою таку ідеальну пару, ідеально доповнений дует, без кожного з яких ми б не могли обійтись. Ні без логіки, ні без відчуттів. Що ж таке нейрохімія? Нейрохімія – це наука, що вивчає особливі хімічні сполуки, нейромедіатори, які називаються гормонами щастя, по-простому. Їх виділяють всього 4. Це дофамін, серотонін, окситоцин і ендорфін. Дофамін – це про відчуття отримання винагороди, відчуття отримання чогось бажаного, чогось важливого для нас. Серотонін – це про відчуття визнання з боку оточення, того, що люди визнають вас, того, що люди вас поважають. Це відчуття своєї соціальної значимості. Окситоцин – це відчуття такої довіри, коли ви довіряєте і вам довіряють. Це комфорт в соціумі, безпека. І нарешті ендорфін – це відчуття такого ніби заспокійливого ефекту, який маскує фізичний біль. Ну, детальніше ми пізніше розглянемо кожен з гормонів. Тож, зараз розглянемо на такому нейронному рівні роботу і функцію нейромедіаторів. Отже, ви знаєте, що собою являє нейрон? В нейрона є тіло, є відростки, так, дендрити. Те місце, де два нейрони, дендрити двох сусідніх нейронів між собою торкаються, називається синаптичною щілиною. Для того, щоб електричний імпульс прийшов з одного нейрону на інший, перестрибнув через синаптичну щілину, електричний імпульс має рухатись з достатньою силою. Щоб так більше опуститись на життєві матерії, що таке електричний імпульс? Електричний імпульс – це ваша думка, так? От це ваше рішення, це якийсь паттерн поведінки. Ми будемо далі розглядати детальніше. Ну, зараз, щоб ви зрозуміли. Так от, що роблять гормони щастя або нейромедіатори? Ось це два сусідні дендрити, два сусідні відростки двох нейронів. Нейромедіатори допомагають переносити електричний імпульс між двома сусідніми дендритами. Іншими словами, вони допомагають рухатись цьому електричному імпульсу швидше по нейронних ланцюжках. В якийсь момент, чим більше задіюється певний нейрон, чим більше він задіюється, він починає покриватись такою білою речовиною. Ця речовина називається мієліном. Тому в мозку є сіра і біла речовина. В людини є певні періоди мієлінізації. Мієлінізація зазвичай закінчується приблизно в дитини до 7 років. Тобто до 7 років формуються основні паттерни поведінки і основні звички дитини. Наступний активний період мієлінізації десь приходить приблизно років 13, між 13 і 16 в період статевого дозрівання. Природою так влаштовано, тому що в цей момент наші предки якраз активно розмножувались, і було важливим поміняти якісь свої звички, адаптуватись до середовища для того, щоб далі передати ДНК. Тобто все це для виживання. Таким чином, ті нейрони, які активно застосовуються, покриваються мієліном і об'єднуються в нейронні ланцюжки. Ті нейрони, які не використовуються, просто з часом атрофуються. У маленьких дітей в рази більше нейронів, ніж у дорослих людей. Вони народжуються, і в них
ми такий от, як це, несконцентрований погляд, вони не знають, в них немає ніяких звичок, немає ніяких думок, немає ніяких паттернів. Як тільки вони починають вчитись, у них з'являються нейронні ланцюжки, і ті нейрони, які використовуються, просто атрофуються і зникають. Яким чином утворюється синапс? Тобто, яким чином утворюється оцей от, зв'язок між двома дендритами? Я вже говорила про те, що він відбувається допомогою гормонів щастя. Але гормони щастя – це що? Це сильна емоція. Тобто, щоб утворився синапс або утворився оцей от ланцюжок нейронів, потрібно, або щоб у вас в житті відбулася якась ситуація, яка дала дуже сильний викид гормонів щастя, або щоб ви дуже часто повторювали одні й ті ж самі дії, дуже часто повторювали один той же самий, використовували один той же самий нейронний ланцюжок. Іншими словами, якщо ви хочете виробити якусь звичку, ви знаєте про те, що 21 день потрібно для того, щоб навчитися, отримати якусь, як це сказати, виробити якусь звичку для себе, так? Так от якраз справа тут в тому, що впродовж 21 дня, якщо ви будете робити одне і те саме, буде достатньо для того, щоб ці от синаптичні зв'язки утворились для міцного нейронного ланцюжка. Зрозуміло, так? Таким чином, ваш мозок починає бути схожим на наш мозок всіх, схожий на щось ось таке. Тут є такі тоненькі, ледь-ледь непротоптані стежечки, які ви дуже рідко чіпляєте, так? І є такі класні, широкі, швидкісні магістралі, які ви задіюєте кожен день. І це стосується емоцій, це стосується того, як ви думаєте, це стосується ваших щоденних навичок. Абсолютно всього, можна сказати, що ви робите, так? І я думаю, що тут ви здогадались, що оцими от швидкісними магістралями, нейронним імпульсом рухатись зручно, але це не завжди збігається з нашими життєвими цілями, і це не завжди вигідно нам, так? Отже, давайте познайомимось по черзі з кожним гормоном. Це дофамін. Дофамін, як я вже казала, це про те, що попереду винагорода. Взагалі всі ці гормони, вони всі про виживання. Еволюційно вони в нас закладені тільки для того, щоб ми вижили. Так? І дофамін був створений для того, щоб людський організм розумів, на що йому варто витрачати енергію, а на що витрачати енергію не варто. Іншими словами, наш предок бачив такий, не знаю, якогось там мамонта там, чи банан на дереві. Як тільки він бачив якусь ціль, яку йому хотілося досягнути, мозок давав такий конкретний вибух дофаміну, що давало організму сигнал. Треба витрачати на це енергію, треба за це боротись. Кожен наступний крок до цієї цілі мозок знову ж таки підтримував додатковою виробленням додатковим дофаміну. Як тільки ця ціль була отримана, відбувається останнє вироблення дофаміну, після чого він починає розщеплюватися. Так? При цьому тут неважливо, ціль якась нова посада в компанії, ціль у вас купити новий айфон, чи ціль отримати Нобелівську премію, чи ціль ідеального злочину, ідеального вбивства. Абсолютно неважливо. Якщо це ваша ціль, мозок буде давати за це дофамін. І тут хочу сказати кілька слів. Останні, я не знаю скільки років, ну багато років, йде мова про те, як себе мотивувати, з'являється багато книжок про це. Люди розказують про якісь такі от трюки, яким чином змусити тебе себе щось зробити. Після того, як я дізналась про дофамін, я зрозуміла, що все, що потрібно, щоб змотивувати себе щось отримати і щось зробити, це потрібно переконати оцього вашого внутрішнього жмота в тому, що ця ціль вам дійсно потрібна. Іншими словами, мозок не дає вам енергію на те, в що він а. не вірить, що ви це отримаєте, б. він не розуміє, навіщо вам це треба.
тільки коли ви переконаєте, а тому що в нас є всередині такий енергозберігаючий також еволюційний механізм. Я думаю, це теж зрозуміло. Ні мозок. Мозок взагалі це лінива дупа. Він не хоче витрачати енергію направо і наліво. Його потрібно переконати в тому, що вам це треба. Тільки тоді він дасть енергію на досягнення цієї цілі. Так, тепер серотонін. Серотонін – це про повагу зі сторони оточення. Знову ж таки, це про виживання і про передачу свого ДНК. Тільки такі от домінантні альфа-самці в першу чергу передавали свою ДНК. В першу чергу вони виживали, так? Тому це передалось і нам. Був такий експеримент з альфа-самцем шимпанзе. Взяли його і його зграю, чи як там це, племя, гарцараю. Поклали таку в одну їх всіх кімнату і розділили альфа-самця такою стінкою дзеркальною. Він бачив своїх таких і в своїх друзів, так? А вони його не бачили, вони бачили тільки дзеркало. І він показував їм різні такі, от, знаєте, ознаки домінантності, про те, що вони мають йому підкоритись. Він не отримував цієї покори. І в той час вчені вимірювали рівень серотоніну, який підтримувався в нього мозку. І виявилося, що за дуже короткий час серотонін просто сильно-сильно впав, тому що він не бачив відгуку від своїх цих от друзів, сородичів. І в результаті цей бідний альфа-самець-шимпанзе страждав від неймовірної кількості гормонів стресу, які його просто там мало не вбили. Ось. З серотоніном в чому справа? З серотоніном така справа, що тут все відносно. Все залежить від вашої картини світу. Про що тут йде мова? Можуть бути дві абсолютно однакові людини з однаковим статусом, з однаковими здобутками, але в картині світу однієї людини це круто, і її мозок фонтанує серотоніном, а в картині іншої людини цього недостатньо. І вона буде шукати постійно і постійно якихось соціальних підтверджень, постійно шукати цього зі сторони. Тому тут все дуже залежить ще від того життєвого досвіду, який ми, скажімо так, отримали. Так? Наступний гормон – це окситоцин. Про окситоцин говорять, ну, зазвичай чують в контексті вагітності, в контексті жінок. Хоча насправді окситоцин – це гормон, який виділяється в мозку як в чоловіків, так і в жінок. Це про, в першу чергу, про стадний інстинкт, про комфорт, про приналежність до якоїсь групи. Також про материнський інстинкт, а вже ж. Саме окситоцин змушує мам піклуватись про своє потомство, а потомство триматись біля своїх батьків. Будь-які моменти довіри у вашому житті, будь-які моменти, коли ви почували себе серед групи комфортно, створили в нашому мозку ті нейронні ланцюжки, які будуть давати гормони щастя щоразу, коли мозок буде вам сигналізувати, що ось ця ситуація схожа на ту. Сюди нам треба йти, і тут нам буде щастя. Наступний гормон – це ендорфін. Ендорфін також якось так про нього вважаю, що він такий гормон для радості, радощі для щастя, але насправді це гормон, який був створений еволюцією для того, щоб маскувати фізичний біль. Наш предок, який бився там, наприклад, з якимось левом, який міг бути пораненим, отримував заряд ендорфіну, щоб, скажімо так, не звертати увагу на цей фізичний біль, щоб не відчувати його і мати шанс врятуватись від дикого звіра. Взагалі ендорфін діє так же, як морфін. Тому його ще називають ендогенним морфіном або внутрішнім морфіном. Іншими словами, наш такий внутрішній наркотик. Його ми отримуємо тоді, коли займаємось в спортзалі на грані болю, а також від щирого сміху і щирого плачу. Від плачу і сміху в меншій кількості, аніж від болю, але тим не менше так. Мене питали про адреналін. Адреналін – це
це вважається, не вважається гормоном щастя. Чому? Тому що всі гормони щастя, вони про щось, про передбачення чогось хорошого для людини. В той момент, як адреналін, це гормон, який виділяється, коли мозок розуміє, що зараз буде прям піпець, треба повністю мобілізувати своє тіло, свій мозок, тому що зараз буде жесть. І в результаті, коли нічого не відбувається, коли там парашутист успішно став на землю своїми ногами, коли альпініст спустився також з гори, в результаті мозок дає викид ендорфіну. І є така теорія, я не впевнена в цьому, просто я чула про те, що насправді люди, які залежні від адреналіну, насправді залежні від ендорфіну, який виділяється після того, як з ними нічого не трапилось. І тут розумієте, тут не все так райдушно, тут є погані новини. Знову ж таки, еволюційно. Наш мозок так влаштований, що він постійно шукає небезпеку і сканує середовище, яке нас оточує, на небезпеку. Взагалі є такий елемент, як амігдала. Амігдала шукає постійно, чого б налякатись. Так? Це відбувається, між іншим, підсвідомо. Ви цього не усвідомлюєте. Усвідомлюєте ви тільки тоді, коли вона настільки засигналізувала, що це дійшло на рівень свідомості, в кору. Так от, для чого це відбувається? Тільки ті наші предки, які були постійно на стрьомі, так, які переживали за все, вони мали більшу ймовірність для того, щоб вижити. Тому цей механізм залишився в нас і дотепер. Виходить, що оці всі гормони стресу, кортизол та інші гормони стресу, вони так створюють постійний дискомфорт в нашій голові. А гормони щастя, вони діють як такий відволікаючий фактор від цього постійного стресу, перманентного стресу. І в чому тут суть? Суть в тому, що, знову ж таки, еволюція не дурна, кількість гормонів щастя, які ми отримуємо, залежить від того вкладу, який ми зробили, щоб їх отримати. Іншими словами, людина, яка просто пішла в магазин і придбала собі новий телефон, і людина, яка отримувала Нобелівську премію за багаторічну працю, мають зовсім різні викиди дофаміну в голові. І, відповідно, чим більший викид цього дофаміну, чим більша його кількість в мозку, тим повільніше він розщеплюється. І в чому тут справа? Справа в тому, що коли ми задіємо швидкі способи отримання гормону щастя, вони дуже швидко так само розщеплюються, а після цього гормони стресу, ті, що зазвичай діють, починають діяти вдвічі більшою силою. В той момент, як мозок перебуває в такому стані стресу, після короткого моменту щастя, так? Після короткого моменту щастя, мозок автоматично починає задіювати ті ж самі ланцюжки, ті ж самі широкі магістралі, про які ми говорили. І це являє собою таке от замкнене порочне коло. Людина використовує одні й ті ж самі способи, щоб отримати маленьку дозу щастя, яка не триває довго. І тут ситуація, картина виглядає так, ніби ви їдете за кермом і одночасно натискаєте на газ і на гальма. І цих порочних кіл багато, вони зовнішні, внутрішні. До зовнішніх входить, я думаю, ви здогадались, алкоголь, наркотики, їжа, секс, гроші і так далі. Мабуть, це все. До внутрішніх набагато більше. Це безкінечний пошук якогось визнання від соціуму. Це прояв агресії. Це спроба, не знаю, втекти від дійсності. Це залежність від чужої похвали, наприклад.
І в тому числі сюди входить залежність від цифрових продуктів. Тут ще така штука, що якщо колись наш предок, який не вбив мамонта, або який не втік від лева, він реально міг загинути, ну, тобто реально від цього залежало його життя, то зараз наше життя не залежить від того, чи похвалить нас хтось чи ні. Життя не залежить від того, чи з'їмо ми пончик в момент стресу. І життя наше не залежить від того, чи отримаємо ми лайк в Інстаграмі. Але мозку все рівно. Ці механізми, вони залишились тими ж самими. І кожного разу, коли ви не отримуєте щось, що так потрібно вашому мозку, він розцінює це як загрозу виживанню. І він розцінює, і він дає вам ще більше, дає нам ще більше гормонів стресу через це. І кожен з цих гормонів, про які я розказувала, у нього є, він, кожен з них несе свої якісь розчарування. І кожен з них ми зараз розглянемо, і розглянемо їх також в контексті цифрових продуктів. Отже, зворотня сторона дофаміну. Феномен звикання – це якраз зворотня сторона дофаміну. Перший ковток кави завжди найсмачніший, перший поцілунок завжди найсмачніший, перше побачення і так далі. Люди у відносинах починають одне одному набридати, хоча вони просто не знають про феномен звикання. Вони шукають якихось нових варіантів, якихось нових можливостей, але в кінцевому результаті ми завжди приходимо в цю точку. Тут було такий проведено експеримент з горилою, який давали їжу і вимірювали під час цього рівень дофаміну в її мозку. І спочатку їй давали шпинат. Кожен день їй давали шпинат і вимірювали рівень дофаміну. Рівень дофаміну, спочатку от він був на якомусь такому рівні, кожен день давали однакову порцію шпинату. Кількість дофаміну була все меншою і меншою, меншою і меншою, поки горила не зрозуміла, що це її, скажімо так, просто щоденне життя, це її реальність. В якийсь момент їй почали давати яблука. Знову рівень дофаміну підстрибнув. Їй почали давати яблука кожен день, і так же само дофамін постійно падав. В результаті, після того, як горилі дали яблуко, що є для неї винагородою, в неї абсолютно не виділилось ніякого дофаміну. Після чого їй вчені знову почали давати шпинат. Ну і тварина озвіріла трохи. Наркотики – це теж зворотня сторона дофаміну. Як вони діють? Вони блокують наші природні нейромедіатори, і в якийсь момент цей механізм утворення гормонів щастя просто атрофується. Тому з наркотиками тут, скажімо так, складно. Ну, наркомани ж, вони виліковуються, тому так, відновлюються. Ну, просто це складний процес. Скажімо так, тему наркоманів я не сильно копала, так тільки. Отже, якщо ви згадаєте про цифрові продукти, то все, що стосується ігор, це про дофамін, так? Ну, не тільки про дофамін, але в тому числі. Будь-які бонуси, щоденні бонуси, чи бонуси за конкретні дії. Людина може сидіти в якійсь, не знаю, халупі, грати в гру, отримувати бонуси в цій грі. І мозку буде абсолютно не потрібно досягати абсолютно нічого в житті. Тому що у нього і так там дофамін фонтанує. Тому що мозку все рівно, мозок сприймає це як якісь реальні винагороди. От це скріни, наш продукт, в якому ми теж використовуємо цю фішку, а саме винагороди. Хоча в нас social betting – це не гра, але ми ввели такі винагороди. І користуючись цим моментом, покажу вам свою анімацію. Ой, щось затримка трохи. В Swarm'і так само. Між іншим, дуже класне поєднання – прогрес-бар і винагорода.
Я, якщо ви пам'ятаєте, говорила про те, що мозок продовжує давати порції дофаміну, коли ми наближаємось крок за кроком до назначеної цілі. Так от, коли у вас є конкретна ціль, в даному випадку це якісь бейджі, так, і прогрес-бар, коли ви бачите, наскільки ви близько до цієї цілі, це дуже сприяє задіянню і синтезу оцього гормону. Я зробила такий експеримент у нас. У нас була просто реєстрація, така жахлива, яка складалась з трьох кроків і нічого більше. Я всього-навсього додала інформацію про те, що це перший з трьох кроків, поставила прогрес-бар і сказала, в нас є велкам-бонус, я сказала про те, що коли закінчиться реєстрація, людина отримає велкам-бонус. І кількість успішних реєстрацій зросла приблизно на 14%. Що теж є підтвердженням того ж. Отже, якщо виділяти основні принципи для того, щоб задіювати якимсь чином дофамін, то я думаю, що це такі принципи. По-перше, попереду чекає винагорода. Вона не занадто складна, але й не занадто проста. Є чіткі кроки для того, щоб її отримати. Так? І кожна наступна винагорода має бути складнішою і ціннішою, і менш доступною. Доступною, але менш, ніж попередня. Щоб підтримувати оцей от синтез. Так, на цьому все. Наступний – це серотонін. Зворотна сторона серотоніну. Тут, я думаю, що ви перед цим ще здогадались, що мова піде про домінування в будь-якому вигляді і жагу до статусу. Якщо говорити в контексті цифрових продуктів, то це абсолютно, скажімо так, все про соціальні мережі. Це лайки, це будь-які підтвердження зі сторони інших, що вони вас визнають. Лайки, коментарі. Наприклад, в Фейсбуці є така штука, що коли ми оновлюємо картинку свого профілю, він штучно тримає цю новину вище в фіді, для того, щоб її побачило більше людей, і для того, щоб більше людей на неї зреагувало, тому що вони знають, що в цей момент наш мозок, як це, desperately seeking, просто відчайдушно чекає на approve, тому що ми оновили свою аватарку. Про це ще говорить, між іншим, про серотонін говорять також хейтерські коментарі. Це бажання прийти на чужу сторінку, або там на якусь не чужу, а просто прийти на сторінку і сказати, як правильно висказатись, сказати, що ти лох, а я знаю, як треба. От всі ці хейтери – це такі чуваки, у яких порочне коло серотоніну. От вони не відчують себе класно, поки не прийдуть і не... вискажуться, так? І, знову ж таки, мозку все рівно. Ви, насправді, можете думати своїм прекрасним логічним неокортексом, ми можемо думати своїм прекрасним неокортексом, що, та ладно, ці всі картинки, це ж, типу, показуха в Інстаграмі, це ж фігня, вони ж просто випендрюються. Але лімбічна система, вона, типу, в неї немає там логіки. Вона просто бачить дві картинки, вашу і ту, що в Інстаграмі, і думає, блін, чому в мене не так? Я тут взагалі не доміную. Мені і починає виділяти гормон стресу. Тому вже багато статей було про те, як Інстаграм впливає на підлітків, як він впливає на багатьох людей, що він мало того, що не доводить людей до якихось депресії, суїцидів і так далі. Ну, я про що? Я про те, що коли неокортис, я про дітей, такий слабенький, він не може опиратись цьому. Тому... Да. Ну, це я була цей luxury tech Instagram. Між іншим, що стосується різноманітних лідербордів, це теж серотонін. Всюди, де є, ось тут ліворуч це скрін з нашої апки, старенький, а це з форум я знайшла. Всюди, де є можливість бути в якомусь лідерборді, бути першим, найкращим серед найкращих, особливо серед людей, яких ти знаєш, все це задіює серотонін.
Те саме з рівнями. Ось, наприклад, о, ще одна можливість показати анімацію. Ось на лівому скріні ви, мабуть, ви бачите, що у юзера другий рівень, і чітко написано про те, що йому потрібно зробити для того, щоб потрапити на наступний рівень, і які бонуси він отримає. Що зробити? Крок, бонуси, крок. Це про дофамін. Сам по собі рівень – це про серотонін, тому що він порівнює себе із іншими користувачами. Тобто, здебільшого ефекти різних гормонів поєднуються. І основними принципами генерації серотоніну, я б сказала, є такі штуки, як те, що користувач може порівняти себе з іншими, і у нього є підконтрольна можливість домінування. На цьому все. Розглянемо окситоцин. Отже, я казала про те, що окситоцин – це про стадний інстинкт, а такими крайніми, скажімо так, проявами стадного інстинкту є різноманітні злочинні угрупування, це фанатизм в якихось групах, наприклад, релігія. І якщо мова йде про цифрові продукти, то це всі соціальні мережі, вже сама присутність там, де велика кількість людей, дає нам окситоцин. Це різноманітні флешмоби, якісь акції, де люди разом так працюють, якісь групові челенджі, все це окситоцин. І основними принципами є «я частина чогось більшого», «я довіряю», в цьому, «я довіряю людям в цьому середовищі» і «мені довіряють». Останній гормон, він, скажімо так, він, в принципі, напряму не зв'язаний з цифровими продуктами, але він так опосередковано може теж бути зв'язаним. Сюди входять такими зворотньою стороною і побічними ефектами можуть бути фанатичні спортивні тренування. Настільки фанатичні, що ви просто не можете потім після цього відчухатись. Це голодування, безкінечні дієти, мазохізм так само у всіх проявах. Все це про ендорфін. Якщо говорити про цифрові продукти, то єдиний приклад, який мені прийшов в голову, опосередкований вплив, це, наприклад, оці спортивні додатки, там, де потрібно виконати якусь ціль, так, пробігти стількись, там, втратити стільки-то калорій, або пройти стільки-то кроків. Ну, тут поєднано, скажімо так, поєднано дофамін, поєднання дофаміну з ендорфіном. Так, ну що? На цьому все. Сьогодні ми розглянули з вами основні складові мозку, як вони еволюційно були створені. Ми розглянули роботу і принципи гормонів, роботу і принцип роботи гормонів щастя, їхній вплив на нас, на нашу поведінку, що вони нам дають. Ми розглянули основні основи формування наших звичок або нейронних ланцюжків в нашому мозку. І наостанок хочеться сказати про те, що ціллю цієї лекції не було дати вам якихось готових паттернів, готових рішень, готових трюків для того, щоб ви використали їх в своїх продуктах. Ціллю було показати ті основи, ті першопричини, що лежать за поведінкою наших користувачів. І також хотілося б, щоб ви подивились на цю лекцію також з точки зору того, звичайних людей і з точки зору користувачів інших цифрових продуктів. І тут хочеться сказати, що якщо розглядати абсолютно все в цьому світі через контекст гормонів, то картина якась сумна виходить. Але насправді не все втрачено. Я думала над цим довго і читала про це. І насправді виявляється, що вся справа в проактивності. Іншими словами, як тільки з'являється будь-який внутрішній або зовнішній поклик, імпульс щось зробити, що б це не було. Як тільки ви на автоматі
задіяти ті ж самі нейронні ланцюжки, а якщо говорити простими словами, не роздумуючи робити так же, як би завжди робили, це тоді задіюється реактивна поведінка, так? А потрібно діяти проактивно. Іншими словами, сорі, я щось повторюсь, після тригеру внутрішнього або зовнішнього ви зупиняєте весь цей процес своєю силою свого неокортексу, своєї кори, і питаєте себе, які тут є альтернативні варіанти поведінки. І обираєте той варіант, який збігається з вашими цілями поточними, цілями вашого поточного життя. Ось це проактивність. Спасибі вам за ваш інтерес до цієї лекції, за час. І за увагу, спасибі. Дякуємо, Юля. У нас зараз є можливість декілька хвилин позадавати питання Юлі. Якщо у вас хтось, в когось є питання, піднімайте руки, я вам дам мікрофон. Бог є? Бог є? Бог? Це таке питання? Я думаю, є. Тут все так складно. Добрий вечір. Дякуємо, в першу чергу, за гарну лекцію. У мене було питання, яке мене давно вже цікавить, і, в принципі, цікава ваша думка. Зі сторони дофаміну, як ви вважаєте, як краще балансувати дофамін з реального життя і з віртуального життя? Бо, ну, як ви сказали про те, що хтось живе в халабуді, йому все одно в аплікусі все добре, але якщо, скажімо, живеш ти в замку, але немає цього дофаміну, використовувати щось краще тут, чи щось поліпшувати в житті і, в принципі, на все інше так само? От як знайти цей баланс між реальним і віртуальним світом? Ну, потрібно знаходити ті винагороди, які будуть чіпляти, які будуть запалювати той внутрішній вогонь. Тому що в першому випадку, коли, ну, навколо, коли живеш в халабуді, а там все прекрасно, ну тут просто треба залишити все прекрасне, привітатись з реальністю і ціленаправлено, складно. Ну, це буде складно, тому що ми міняємо свої ланцюжки. Ціленаправленими діями поміняти це новими звичками. Якщо ж мова йде про іншу ситуацію, коли живеш в замку і нічого не чіпляє, то значить треба шукати те, що чіпляє. Ну, завжди є хтось, хто буде круче. І ще тут такий момент, що, можливо, потрібно не через дофамін копати, а копати через серотонін. Можливо, вам, ну не вам, я не знаю про кого ви, можливо, тут чіплятиме якраз серотонінова штука, коли будеш бачити, що хтось круче, і будеш хотіти бути круче, ніж той чувак. Ну, тобто, треба так гнучко підходити і вивчати себе в цьому плані. Але я в будь-якому випадку, ну, шукала якісь рішення, варіанти. Так. Дякую, Юра, дуже класна презентація, класна лекція. Я би хотів запитати, яку, ну, найкрутішу книжку про роботу мозку ви б могли порекомендувати почитати? Яка для вас справила дуже таке велике враження? Зараз я почала читати дуже класну книжку, яка описує, я скину потім вам кудись перелік насправді літератури, яку я читала, я скину, але я зараз розкажу про цю книгу, яку я читаю. Вона класна в якому плані? В тому, що вона розглядає різні складові мозку, і вона описує про те, яка складова за що відповідає. Наприклад, якась відповідає за агресію, інша відповідає за, наприклад, страх якийсь, і інша за депресію. І, наприклад, людина може думати, що їй потрібно до психотерапевта, що у неї якась тривала депресія. А насправді це справа не в софтвері, так, а в хардвері. Тобто у неї просто не вистачає вітамінів. От реально може не вистачати вітаміну D, у мого друга була така ситуація. Для того, щоб вироблявся серотонін, треба вітамін D. У нього просто не вистачало вітаміну D, і він ходив задепресований. Поки він не пішов до лікаря, пропив вітаміни, і життя засвітило новими фарбами. Так от, мені подобається ця книжка, тому що вона так от поєднує
фізіології пояснює, що не все, ну, не все про психологію. Інколи це просто, інколи нам просто потрібні якісь вітаміни або ліки і так далі. Ну, я вам скину, може, літературу якось через Діму. Вся література... Книжка називається «Зміни свій мозок і зміниться твоє життя». Якось так. Ну, так. Попсово. Ми на сторінці івенту і в чат-ботах розмістимо презентації спікерів, записи цих лекцій, і також там зможемо написати всю літературу, яку порекомендують спікери. Так що stay tuned. А ще у когось запитання? Дякую за доповідь, цікаво. Цікаво, як можна адаптувати складності кожного рівня, тобто в програмному продукті. Якщо це взаємовідносини між людьми, одна людина може бачити, що іншій людині це складно, і понизити планку або якось допомогти, щоб він пройшов далі, наступний етап. Тобто людина сама гнучка, виходить, в відносинах. А як це в програмних продуктах? Як зробити так, щоб цю винагороду... Реалізується, тобто гнучкість системи самої. Для одних це може бути важко, і вони відкинуть цей продукт. Я думаю, що тут потрібно аналізувати якось... Мені здається, що тут треба аналізувати ваші дані, ваших користувачів. Тобто, наприклад, якщо із всіх ваших користувачів 1% тільки зумів досягнути якогось рівня, то, а інші, тут же треба ще аналізувати, вони щось робили для цього чи ні? Тому що вони могли просто закинути і не робити нічого для того, щоб отримати цю винагороду. Треба аналізувати дані. Якщо вони роблять і не можуть ніяк цього досягнути, то тут вже потрібно розглядати вашу модель і, ну, ідею. Я не знаю, складно відповісти без даних, так? І які ще якорі, скажімо так, які можна, ну, зазвичай, що цепляє людей? Ви говорили, що от ідеї, які цепляють, ну, від чого це залежить? Від того, що було в минулому? Ви маєте на увазі користувачів продуктів? Користувачів чи в реальному житті? Ну так, це залежить, в принципі, дивіться, якщо говорити такому дуже примітивному рівні, то на базовому рівні що чіпляє? Чіпляє їжа, чіпляє секс і небезпека. Ну, от там, де ящерка була, да? Якщо говорити на більш високому рівні, то тут все залежить так від вашого досвіду, від тих ситуацій, які у вас були. Тому що, по суті, чіпляє що? Що нам дає гормони? Так, те, що було, ті ж самі нейронні ланцюжки. Тобто, якщо у вас повторюється ситуація якась 10-й раз, ну, то тут вже треба зробити висновки, що, мабуть, я задію одні і ті ж самі паттерни. Давайте ще запитання. Ще у когось є? Схоже, нема, тоді ми можемо остаточно дякувати Юлі. Все. Да. Ми зараз зробимо коротку паузу для того, щоб ви могли переключитись, відпочити, зробити всі свої справи. Так, давайте зробимо паузу на 10 хвилин, тобто о 8:25 ми будемо чекати вас знову в залі, ми продовжимо з другою темою. Можна спуститись на другий поверх, там є кухня, тераса, всім кому потрібно подихати свіжим повітрям. Знову ж таки, через 10 хвилин чекаємо вас назад.